Дійшовши до такого заключення, Юліан заспокоївся. Розбудила Юліана вранішня громовиця. Дощ лив, як із цебра. Отець ігумен вже став, перебирав чотки та молився півголосом. «Господи, возвах тебе, услиш ім'я!» Рівномірний тон молитви сплітався із плюскотом дощу. Брат-архівар підтягав високим тенором. Юліан вплів і свій молодий дзвінкий баритон. «Вонь ми гласу моленія моєго!» Як добре, що можна відвести думки під небеса. Закінчивши молитву, Юліан швидко вмився, вдягнувся, побіг до стайні поглянути на коней. Конюший із задоволенням повідомив, що коні в порядку, відпочили, напоїні й вичищені, вже з'їли свій обрік. «Хіба не вибираєтесь їхати в таку негоду?» Не то твердив, не то питав. «Якщо їдете глибше в гори, ліпше вже вам почекати до полудня, може випогодиться», – радив. «Та це залежить від отця ігумена, він знає, коли їдемо», – відповів Юліан. Ще поклепав коней, а вони заіржали весело. В їдальні вже давали сніданок, якусь кашу з молоком, хліб з повидлом, яєчню з ковбасою, напар з рум'янку і каву. Ігумен думав, що краще перечекати, виглядає, що проясниться. Тож сиділи в кутку їдальні. Там було темнаво, свічка на столі не давала багато світла. В їдальні снідала ще якась родина. Пили каву три купці. Два шляхтичі вже зранку попивали горілку і сперечалися. До їдальні увійшов якраз високий кучерявий шляхтич, гарно вдягнений. Скинув свою змоклу кирею, хустиною обтирав голову. Коршмар з'явився швидко, як на заклик біля гостя. Розвісив кирею на кілки, запрошував сідати, приніс гарячу їжу. Гість розсівся вигідно, взявся до сніданку. Коршмар оглянувся довкруги і тихо сказав: «Пане Загуря, там у кутку сидять два монахи і хлопець. Питали про дорогу до вашого двору. Може, хочете з ними поговорити?» Загуря глянув у той бік, куди показував Коршмар. При столі сидів монах, щось писав, поправляв щохвилини гніт, бо свічка зле горіла. Другий монах, видно старший, може ігумен, говорив щось молодому кучерявому хлопцеві. Хлопець встав із крісла, випрямився і чомусь оглянувся. Сірі очі одного Загурії здивовано видивлялися на сірі очі другого Загурії. Шляхтич Загурія якраз закінчив їсти, думав ще трохи посидіти, переждати дощ, поки поїде додому. Не рішився, чи має говорити з монахами. Але на вид сірих очей хлопця зірвався і випрямився. «Я Максим Загуря, я Юліан Загуря», – пролунало в їдальні рівночасно. Стояли ті й оба Загурії, стрий і братанич, один проти одного, однакові зростом, однакові виглядом. «Ви, певно, мій стрий? Я син Якима і Слави Дубинської», – відразу ствердив Юліан досить войовничим голосом. Тут втрутився отець ігумен. «Пане Загуря, прошу до нашого столу, Юліане, пожди хвилинку», – заспокоював розбурханого хлопця. «Я думав, що мені привиділось. Цей молодий Юліан справді подібний до мене. Мій найстарший брат Яким теж такий був». Привітне лице Максима склалося в несподівану посмішку. Кошмар налив свіжої кави, подав пахучий медяник, приставив ще одне крісло, швидко відійшов. Коли закінчили з кавою, першим обізвався Максим. «Я мав 12 років, коли пропали безвісті Яким і Слава та їхнє дитя. Наш тато дуже сумував за ними, ще й дотепер не перестав. Справді дуже бажав перервати назавжди отой ланцюг кривавої помсти, що тягнувся між Дубинським і Загуріями кількасот років. Не вдалось йому, на превеликий жаль. «Чую, що їдете до нашого двору, чи це так?» – питав ігумена, притому не спускав з ока Юліана. Ігумен підняв руку, тим стримуючи Юліана на півслові. «Як
То говорили про монастир в Новосіллі, про господарство Загуріїв, про лісове багатство. Так і приїхали до великого і гарного двору, що мав назву Триліски. На великому білому ганку стояв старенький пан. «Це наш тато», – представив батька Максим. Старий Загуря дивився на щойно прибулих людей. Не вірив своїм очам, коли приглянувся до Юліяна, оглядався на Максима, та той мовчав. «Хто то такий?» – питався старий. Ігумен не дав нікому говорити. Сам старався представити справу, з якою приїхали. «Пане Загуря, чи можете вияснити дещо? Нашому Юліянові, а вашому внукові треба знати всю правду. Без того він не може», – рішуче заявив. Старий Загуря розвів руками. «Ніколи не гадав я, що цю страшну тайну зможу розповісти. Максиме, треба, щоб твоя жінка і твоя доня теж тут були. Вдруге не буду розповідати. Не зможу». Увійшли до хати, засіли у великій світлиці. За якусь хвилинку жінка Максима, молода й гарна пані, провадила за руку семилітню дівчинку, дуже схожу на маму. «Це моя невістка Софія з роду Злоцька, а це моя внучечка Катруся. А от, мої дорогі, як бачите, мій внук Юліян Загуря, син Якима». Сказавши те, сів старий Загуря у своє крісло, поклав руки на коліна. Довшу хвилю мовчав, мабуть, збирав свої думки разом, а тоді став розповідати. Розповідь старого Загурії. Не дивуйтесь, що почну з давніх часів, ще коли княжі-дружинники наймалися воювати бозна куди, якщо не було їм досить воїн в нашій Русі Україні. Оті вояки тільки й знали, що битися, виїздити, залишали своїх жінок і дітей та свої господарства на довший час, часом і на роки. Розуміється, що така річ не сприяла ані родинному життю, ані добрій господарці. До всього треба докласти свої власні руки, свою власну милість, інакше підуть на марне і багатство, і доля найближчих. Суперечка між Дубинськими і Загуріями почалась з того, що один із наших прапредків не бажав мати за зятя заводіяку Дубинського, який щойно повернувся десь аж із Сирії, де воював війську англійського вельможі проти арабів. Той Дубинський не хотів прийняти відмови, грозив нападом і пірванням молоденької доні Загурії. Тож батько її сам напав на двір Дубинського і вбив його в поєдинку. З того часу було дуже багато вбивств, хоча були не одні старання якось погодитися та забути попередні порахунки. Ми, Загурії, були завжди заможніші, більше дбали про свої господарства, тому й більш гордовиті. Зате Дубинські не переставали бути войовничішими, завзятішими і непоступливими. Але Дмитро Дубинський переконав мене, що вже хіба був би час замиритися. Ворожнеча між обома родами повинна закінчитися на подружжі Якима і Слави. Та я й дозволив моєму Якимові одружитися з прекрасною і доброю Славою. Та ми чомусь не переконали у згоді ані середульших братів Слави, ані моїх середульших синів Софрона і Єфрема. Слава, яким дуже бажали погодити своїх братів. І одні, й другі пообіцяли зустрітися при найближчій нагоді окремо, без, як то вони називали, старих заскорузлих і малих недорослих членів обох родів. Умовилися зустрітися десь у половині дороги між Дубиною і Трилісками. В міжчасі Слава очікувала дитинки. Як тільки народилося хлоп'я, в дуже ж скорому часі вибралася молодята з маленьким синочком в дорогу. І з тої дороги ніколи не повернулися. Коли оба мої сини, Софрон і Єфрем, приїхали додому, казали, що не зустрілися з Якимом. Не було його на умовленому місці. Вони підчікували, але не дочекалися, і ніхто не знав, що з ним сталося. Таке мені розповідали, а я й повірив, та чекав на молодят тут. Певно, за кілька днів надійдуть. Минув якийсь тиждень, Єфрем тяжко захворів, Софрон був вже перед тим, найнявся до Іспанії воювати бознаде. Як знаєте, вже ніколи не буду про Софрона жодних вісток. Пропав і все. Тяжка гарячка вчепилася до Єфрема, дуже мучила.
яким і Слава хотіли їх якось розборонити, стали посередині поміж обома родами. Сталося таке, що куля Дубинського вцілила в Якима, а куля Загурії вбила Славу. Те так налякало заводіяк, що вони без слова обернули своїх коней і втекли в інший бік. Одначе за кілька годин повернулися Загурії назад, щоб забрати коней і клунки. Ані калитки, ані печатки Якима не знайшли. Видно, що вже були Дубинські і забрали те, як свою здобич. Загурії ще перевезли тіла Якима і Слави ближче до Новосілля. Не забули кошечка з дитиною. Залишили при дорозі до монастиря, надіючись, що монахи знайдуть дитя, а небіжчиків похоронять. Не доказав усієї правди Єфрем, не сказав, хто із братів був вбивником Слави, а хто Якима, бо якраз у тій хвилині захлинувся і помер. А коней і одіж продали мої недобрі сини циганам. Мабуть, від тих циганів привіз собі Єфрем таку гарячку. Так я остався сам із тою страшною правдою. Ніхто не повідомив мене, що дитя вижило. Я плакав не один раз і просив Бога змилування. Нікому не розказував, нікому не звірявся. Не казав нічого Максимові, не хотів обтяжувати його тим страшним нещастям. Тепер бачу, що вже можу спокійно вмерти. Вже сказав я все, що знав. Юліане, тобі належить дідичити хутір твого батька. Хочеш взяти свою посілість зараз? Звернувся старий до Юліана. Юліан мовчав, уже виплакав всі сльози. Ніхто не ворухнувся, якби закам'яніли, бо ця правда була жахлива. Тільки Юліан міг простити вбивство і мовчанку. Тільки Юліан міг зняти цей тягар зі свого діда. Та Юліан не ворухнувся, стояв, наче заклятий стовп солі. Дивився невидющими очима на старого Загурію, але бачив лише привиди молоденьких Якима і Слави. Небо затягнулося хмарами, вітер переганяв їх кудись поза гори. Клубочились, прибирали виду щораз інших потвор. Сонце освітлювало неспокійне небо. Видно, що і в небесах не знали, що робити з тою сповіддю старого Загурії. Нараз крізь відчинене вікно влетіла пара диких горлиць, справжніх диких горлиць. Облетіли тієї горлиці велику світлицю навкруги та знову вилетіли у вікно і сіли на липу, перекликнулись і знялися на своїх крилах вгору під хмари. Юліан стрепенувся, і гумен і архівар перехрестились. Старий Загур'я закрив очі, поміж пальці спливали сльози. Максим, Софійка і Катруся стояли, пригорнувшись тісно. Дуже рішучим, спокійним голосом, ніби судейським словом, озвався Юліан. «Пане Загур'я, не можу заперечити, що ви по крові мій дідо, та дідусем не можу вас називати. Не заперечую посвоячення з паном Максимом і його сім'єю. Не маю підстави бути з ними в незгоді. Якщо дозволять, буду ріднитися з ними. Буду старатися бути братаничем для Максима і братом малої Катрусі. Посілість мого батька прошу переписати на монастир в Новосіллі. Отець ігумен, мій дійсний і справжній дідусь, та брат-архівар те полагодять. Не гніваюсь на вас, пане Загур'я, та не можу вас любити. Якби не тії горлиці, я, мабуть, ніколи б не озвався до вас, пане Загур'я. Горлиці здалися мені душами моїх родителів. Прощаю вам вашу мовчанку. Не треба мені ще й того тягару на душі», — закінчив Юліан і вибіг у сад. За Юліаном вибіг Максим. «Юліане, прошу, я твій стрійко, хочу і бажаю ним бути. Між нами не така велика різниця віку, всього 12 років, будемо в приязні. Ми вже останні із Загурію», — просив Максим. Юліан стояв, обнявши стовбур липи. «Тут горлиці сіли, горлиці!» І тоді заплакав. Максим схилився, простягнув руку. «Я навіть не здогадувався про таке лихо, не припускав чогось такого», — схлипнув.
Та тепер вже старий, немічний, будь ласкавий до нього. Він натерпівся тією мовчанкою стільки літ. Та й мені самому тепер стало багато чого ясним, а то я часто не міг зрозуміти чи збагнути батькового смутку та горя, умовляв Максим Юліана. Коли війшли до хати, зараз же зустріли Софійку і Катрусю. Усміхалися, обіймалися та гомоніли собі про життя в монастирі, про плани студій, про господарство і майно Загурію. Нічого Юліян не згадував про свою постанову прийняти монаший сан. Та ця певність ще більше утвердилася в його умі й серці. Не для нього ті родові порахунки, якісь обиди, якісь кривди, якийсь шляхетний гонор. Не для нього. У тій хвилині відійшов від нього жаль до діда. «Може, вже закінчили? Піду попрощаюсь і будемо їхати назад», – рішуче сказав та попрямував до світлиці. Архівар якраз закінчив писати, складав свої папери. Ігумен стояв при вікні. Старий Загуря сидів у своєму кріслі. Здавалося, що за тих пару годин зовсім постарівся. Юліан підійшов, приклякнув і поцілував дідову руку. «Діду, дякую вам за правду. Гірка вона та справжня правда. Я ваш внук, того ніхто не змінить. Дякую вам за хутір мого батька. Жийте в здоров'ї». Встав з колін і вийшов. Рішення було за ним. Монахи вклонились. «Оставайтесь в ласті Божій», – сказали оба разом. Вийшли за Юліаном. За ними вибіг Максим, мав приготований кошик з перекускою. «Прошу, отче ігумен, візьміть на дорогу. Я радий був би вас погостити обідом, та Юліан рішив їхати вже так зараз. Їдьте з Богом. Дякую вам за все, а передусім за Братанича. Дайте знати, коли будете на хуторі, там живе управитель. Тато вам, напевно, про те казав. Я в недовзі поїду туди та повідомлю, що він у вас відтепер працює, щоб не було неясності». «Ні-ні, все в порядку, пане Максиме. Майтеся гаразд, проживайте в щасті і здоров'ї, вибачайте за увесь той клопіт, але те все треба було полагодити». Архівар перебрав роль провідника. «Хай вас Бог благословить, ви людина справедлива», – додав ігумен. Максим обійняв Юліана за плече і погладив кучеряву голову. «Хай тобі станеться, як ти загадав», – кликнув, коли подорожні виїздили з воріт. Юліан ніколи не міг собі пригадати докладно поворотної дороги. Зрештою їхали, наче тії тріє царі, іншим путем. Ще вступали до якогось монастиря, ночували в містечку, потім у якійсь корчмі, потім знову в якомусь великому монастирі. Юліан зовсім не був при тому, що діялось. Знав, що сідав ранком на коня, їхали, відпочивали, щось їли, їхали знову, ночували. Оба монахи то молилися, то говорили собі тихо, то підспівували тропарі чи прокимени. Юліан мовчав. Як питалися щось, не відповідав, або лише потакував чи заперечував. За який тиждень були знову в своєму монастирі. Закінчилася наука в школі, батьки забирали своїх синів на літо додому чи вже на дальшу науку до Львова. Приїхав батько Гудими. От і Юліан домовився з Миколою, що зустрінуться вже в колегії восени. Але зустрілися оба через рік, бо Юліан постановив собі витисати хрести та поставити над могилками Слави і Якима своїх родителів, тож пильно працював під рукою брата Каменяра. Не раз здавалося йому, що не стане йому сили закінчити. Ішов відпочивати на кілька днів до лічниці. Брат-інфірмар кивав головою, але не дорікав, а старався підкріпити Юліанове здоров'я то зелами, то ягодами, то медом. Готовий хрест стояв на могилі, як було задумано, коли Юліан вибрався на другий рік до колегії, до Львова. З чистим і спокійним серцем вчився філософії, співу та богослів'ї. Був якийсь час в Італії, в Болоні та Падуї, деякий час у Римі. Затим пішло близько 6 років. Тоді повернувся до свого дому, до монастиря в Новосіллі. Не захотів залишитися у великих містах, хоча обіцяли йому всіляке. Він хотів повернутися до свого краю, до свого монастиря. Застав ще всіх своїх монахів живими і здоровими. Скоро й сам став монахом, а там і священником, готовим на всякий труд і працю.
Отець Юліан зітхнув, став з колін, пішов подивитися за Івасем і Гринем. Коли привіз їх навесні сюди, були оба напівхворі. Брат інфірмар піклувався ними щиро, казав ходити босо по росі, купатися в дощівці з пахучими зелами. Напував їх і годував окремо приготованими стравами. Працювали з ним у городі, в пасіці, збирали ягоди й гриби, сиділи на запашному чебриці, чи навіть спали в тіні дерев. За тих кілька місяців справді прийшли до здоров'я, вже не плакали, не зривалися вночі із неспокійного сну. Ходили співати всі церковні відправи, трохи вчилися в отця ігумена. Тепер сиділи оба в саду, щось собі гомоніли. Івась підстрибував, мабуть, нагадав собі циркові штуки та пробував вчити того ремесла Гриня. «Ану, хлопці, скоро поїдемо до Львова. Розглянемось та знайдемо школу і майстра. Заїдемо до мого приятеля і товариша. Він лікар, доктор Микола Гудима. Вчився колись тут зі мною, у цій монастирській школі, потім у колегії, потім ще й у Падуї. Я теж трохи ще вчу в цій нашій школі, якщо отець ігумен не пішле мене кудись помагати. Зберіть же, хлопці, ваші речі на подорож. Може вже відразу залишитись у Львові, як добре все складеться». За якийсь короткий час хлопці приготували собі все до подорожі. Ще випрали своє білля, повісили сушитися, щоб усе чисте було. Брат-інфірмар дбав про чистоту ще й як. Коли впоралися, пішли похвалитися до отця Юліана. Він якраз вийшов на подвір'я зі своєї келії і хотів іти за ними. «Завтра рано поїдемо Балагулою. Дорога через околицю, де проживають мої свояки. Таке село Дубина називається. Мого стрия дочка Катруся одружилася із сином мого вуйка, Ювеналем. То я подвійно з ними посвоячений. Дуже вони мені милі, Катруся і Юнко. Вони та їхні діти хай здорові ростуть. Як будете добре вчитися, візьму вас туди в гостину. Може, вже в зимі. А тепер ще хочу вам обом щось показати». Повів їх стежкою під лісок, де над двома могилками стояв незвичайний хрест. Хлопці стояли майже зачаровані, тільки головами похитували. Читали написи, гладили камінні листки. В кінці Івась зважився запитати: «Хто це тут похований? Якісь дуже молоді люди. Слава Дубинська і яким Загоря?» «Отче Юліане, ваше прізвище Загоря Дубинський?» Аж прилякався власних слів. «Так, я Загоря Дубинський. Моя матуся і мій татусь тут лежать та ждуть на мене. Хлопці, даю вам завдання. Як помру, майте подбати, щоб мене тут похоронили. Тут, поміж моїми родителями. Коли б це не було, затямте собі те назавжди. Я вам довіряю, що так зробите. Ви добрі й справедливі». Хлопці разом розпочали пісню. «Гілля до гіллі притуляється, листок до листка пригортається. Листок до листка пригортається, милий з милою розмовляється». Отцеві Юліанові здавалось, що то не хлопці співають, а якісь хіба янголи. Так вони оба красно співали. Голос пісні відбивався луною аж до монастирських мурів. Якраз задзвонили на пізню вечірню. Треба поспішати до церкви. На другий день ранком ждали на Балагулу на роздоріжжі. Без якихось пригод доїхали до Львова, загостилися в домі лікаря Гудими. Доктор Микола Гудима, давній шкільний товариш отця Юліана, зайнявся хлопцями дуже радо і щиро. Намовляв Івася вчитися багато та стати або лікарем, або фармакологом, бо стали так називати тих людей, що займалися виробом усяких ліків, мазей, порошків, сиропів на всякі хвороби, недуги чи недомагання. В кінці надумав, що Івась у нього може трохи практикуватися, тобто практично привчатися стати лікарем. Заки піде до колегії, підучиться немало. Івасеві це дуже сподобалось, використає дещо із того, що пан Севастіян навчив. Погодився радо, тим більше, що й отець Юліан та Гринь вважали таке добрим і корисним. Є де проживати, і їжа буде. Потім піде до справжньої школи, житиме в Бурсі.
Є такий тут недалечко, називається Павло Мовчко, хоча дуже говірливий. Юріане, ти знаєш, як то люди набувають свої прізвища? Пригадуєш, брат-архівар нас вчив. Когось чорнявого назвуть білим, білявого – чорним, маломовного – говоруном, а балакучого – мовчком. Гудима посміхнувся. Пане докторе, а чому ви, Гудима? Ви справді маєте дуже низький голос? То це вам якраз підходить, вирвався Івась і зайшовся сміхом. Сміялися всі, а найбільше лікар. Весело буде з тобою, Івасю. Буде нам добре разом працювати. У майстра Мовчка знайшли справді добре місце для гриня. Мовчко знається і на золотництві, і на каменях, і на кришталевому склі та на дзеркалах. Займається виміною грошей, а як же? От і добре, буде гринь тут у майстра Мовчка вчитися і практикувати яких 3 роки. Потім побачить. Не дуже хоче забувати про свої плани вчитися в Італії. Та 3 роки не вік, скоро той час промине. Треба вчитися. Пане майстре, ви знаєте, де я міг би дещо вчитися по-італійському? Питався якось свого майстра гринь. Я сам знаю, бо вчився в Італії, то й тебе навчу, відповів Мовчко. Так то і гринь вже знав, куди йому дорога стелиться. Полагодивши діло з наукою і Вася, і гриня, повертався отець Юліан до свого монастиря. Хтось знайомий сидів вже в балагулі, кивав рукою і посміхався. А це Медович сидів близько вікна. Як добре, що вас бачу, пане Медович. І Вася, і гринь вже у Львові. Розпочинають науку і практику. Віддав я їх під опіку порядних і чесних людей. Думав за вами шукати, щоб вас повідомити про те, а ви тут. Отець Юліян втішився видом Медовича. Осип Медович стиснув руку Юліяна, теж радий з такого обороту справи довкруги хлопців. Пережили вони таке горе містечка Теодорівки, де була Гута. Невідомо, чи там ще хто коли-небудь знову поселиться. Та це не перше містечко чи село, що перестає існувати. Та й не останнє. Добре, дуже добре і гарно, що ви, отче, подбали про будучність обох хлопців. Я теж почуваюся до відвічальності за їхню долю. Тепер, буваю частіше у Львові, то буду мати нагоду провідати їх. Медович ще розповів про себе, про свою нову працю, яку дістав у підгірському містечку. Це недалеко від його родинних сторін. Думає Медович теж нарешті одружитися. Нема на коли відкладати. Хотів би мати родину, досить бурлакувати. Чи отець Юліан схотів би приїхати на весілля, а може й повінчати Медовича? Медовичеві нараяли молоду вдову. Подобається йому дуже, та ще й має дещо майна, а це не зле, бо вже підстава до життя. Отець Юліан втішився вісткою. Радий би поїхати, думає, що дістав би дозвіл від отця ігумена. Я монах, мене зобов'язує монаший послуг, та буду старатися. Чи можу привезти на те весілля хлопців? Вони оба дуже гарно співають, звеселять гостей. Я теж маю до вас просьбу, пане Медович. Маю деякий маєток по моїх родителях. Ще деякі речі хотів би я зробити, а ще дещо запевнити на випадок моєї смерти. Тож прошу вас посвідчити моє завіщання. Чи можете вступити до мене сьогодні? Медович мав час, бо полагодив свої справи у Львові одним днем скорше. То вони висіли в новосіллі, підписали завіщання у присутності ігумена і архівара. Тепер я вже спокійний, сказав Юліан, коли відпроваджав Медовича вранці до балагули. «Приїду вас повінчати, маю дозвіл», – кликнув. Ранньої осени відбулося те весілля. Отець Юліан поблагословив новоженців, хлопці співали в церкві та на весіллі, і дуже гарно співали. На 2-й рік весною повідомив Медович, що народився синок. Юліяном охрестили. На честь отця Юліана. На тому кінчаються записки брата Іринея. Докінчую розповідь я, брат Тимотей Линевич, теперішній архівар обителі сієї. Докінчую так, як наказав брат Іриней. Записую так, як ставалося.
Ті добрі брати, котрі знали Юліана від немовляти, помирали один по одному. Спершу отець ігумен Ігнатій, потім брат інфірмар Паладій, зараз по ньому брат Кирило учитель. Щойно недавно переставився брат архівар Іриней Путятич. Інші братчики зайняли їхні місця. Лише брат Ізидор ще теше камінні хрести та дещо будує, а отець Юліан трохи заступає інших парохів, а так вчить у нашій монастирській школі. Я обіцяв братові Іринеєві, що докінчу розповідь так, як буде ставатися. Та й роблю. Дальше про Юліана. Хлопці і Вась і Гринь вчилися, працювали, приїздили деколи до монастиря, деколи їхали з отцем Юліаном до його свояків у Дубину. Проминуло 3 роки. Вибиралися хлопці до Італії. Івась на медицину до Болоні, Гринь до ювеліра у Флоренцію. За кілька днів мали вже від'їздити, але підчікували на отця Юліана. Як же бути без його благословення? Думали, ось надійде, не показувався якийсь час та знав, що мають їхати. Одного весняного дня прибіг Івась до Гриня, готовий до подорожі. Застав Гриня теж уже вдягненого, збирався йти за Івасем, щоб разом їхати до отця Юліана. Про таке вони не домовлялись наперед. Щось, одначе, змусило їх вибратися до новосілля. Побігли швидко, щоб не втратити балагули. Коли прийшли до монастирської брами та питали брата-воротаря за отцем Юліаном, той лише кивнув головою і промимрив: «Отець Юліан у церкві». Вони пішли прямо до церкви. Посередині церкви перед престолом стояла труна з тілом їхнього приятеля і опікуна, отця Юліана. Стали розпитувати, що сталося, чого несподівано помер. «Розірвалось йому серце», були слова ігумена. Ігумен дивувався, що хлопці вже приїхали, щойно збирався дати їм знати. «Щось гнало нас сьогодні. Ми не домовлялися навіть. Івась прийшов за мною, коли я хотів іти за ним», – вияснював Гринь. «Видно, отець сам дав нам знати про свою смерть». Стояли оба коло труни та й плакали. На те увійшов до церкви Медович. «Мій Боже! То це тому отець Юліан мені приснився та казав їхати сюди». Медович витирав сльози. 3 дні, згідно зі звичаєм та обичаєм, тривали похорони отця Юліана. Ігумен думав похоронити його на монастирському цвинтарі, але хлопці і Медович переконали, що треба безумовно виконати бажання покійника – похоронити його під ліском, поміж могилками Слави і Якима. Старенький брат Ізидор вирізав на хресті такі слова: «Тут спочиває раб Божий і іеромонах Юліан Загуря Дубинський, син Слави і Якима, навіки поєднаний з ними». Коли жалібники заспівали в останній вічна пам'ять, злетіли звідкись дикі горлиці. Було їх 3. Сіли на хресті. «Слава, Юліан і Яким», проказав брат Ізидор і перехрестився. Минуле і теперішнє. Чорна рілля ізорана та трупами засіяна, білим тілом зволочена і кров'ю сполощена. Історична пісня згадана в слові про Ігорів похід. Роздуми брата архіваря Іринея Путятича зібрав я, Тимотей Линевич, його наступник. Шкода, що брат Іриней не міг того самий зробити. Я справді не певний, чи позбирав усі картки, та чи склав їх до ладу, від першої сторінки до останньої, або, як кажуть, з кінця. Тимотей Линевич, архівар монастиря Новосільського. Пишеться «Рік Божий, 1797». Я брат чину студитів Іриней. Нічого про себе не буду писати, то не мій обов'язок.
Міркую собі, що не живемо ми зовсім відокремленими від інших людей життя. Ми не схибники. Нам треба людям помагати. Та й робимо. В нашому монастирі невелика гостиниця. Є де переночувати подорожніх і їхніх коней. У нашому сиротинці завжди місце для підкидьків і сиріт. Тут їх вирощуємо на порядних ремісників, писарів, часом навіть на монахів і священників. Провадимо невеличку школу. Вчимо тих хлопців читати, писати і рахувати. Трохи геометрії, трохи фізики і хемії, дещо справжньої математики. Отець ігумен і брат-учитель Кирило взялися навіть підучувати наших школярів греки і латини. Як же ж мають іти далі в життя чи до колегії? А йдуть. Такий час настав, що треба більше знати, щораз більше вчитися. Навіть таким старим монахам, як я. Досить тих моїх міркувань, приступаю до речі. Почав я записувати та збирати відомості про минуле і теперішнє. Збираючи ті всякі дані про давні боярсько-шляхетські роди, виджу, що повинен мати теж записані вістки про старі міщанські та селянські, бо це часто усе сплетене із собою, якби одне із другого виростало. Селяни – то нащадки давніх вільних кметів, які від непам'ятних часів жили отут, на нашій землі, у наших горах, лісах і степах, над ріками й озерами, над морем чи в пущах. Вони мусили вміти оборонятися від усяких наїзників. Вміли орудувати зброєю, приручувати коней, часто ставали княжими-дружинниками чи гриднями, чи розвідувачами-биричами. Зате одержували земельні наділи, ставали боярами. Деколи в заплату за перемогу діставали воєнну здобич. Тоді оселювалися в містах чи містечках, торгували, виїздили з товаром в далекі краї, привозили всякі небачені речі та звичаї. Дехто навчився виковувати мечі чи споряджувати панцирі, шоломи, і все ставав уже майстром-зброярем. Деякі підковували коней, робили сідла і упряж. Дехто шив одіж і чоботи, чи ткав полотна або вибивав сукно, ставав ремісником. Посилаючи своїх дітей до школи, люди промощували їм дорогу у ширший світ, ближчий чи дальший. Отой рух людей у гору, в боки, часом і в долину, творить житейське море, в якому треба знати, як плавати. Те є ми, ченці Студицького уставу в монастирі Новосілля, стараємось навчити наших учнів, довірених нам їхніми родителями чи опікунами, або й волею Пресвятої Троїці, чи за посередництвом святого Теодора Студита, або молитвами святих отців наших. Розписався я і пустився в філософію, а треба триматися землі, сиріч людей, котрі по тій землі свої шляхи верстають. Інакше буде баламутство. Оці люди, о котрих хочу говорити, жили і були якийсь то час у новому містечку Теодорівка, котре зовсім пропало. Я вже описав то у першій часті повісти. Другу часть, де розповідаю за молодого Юліана, мабуть, не доведу до кінця. Я вже став недовиджувати. Ті шкельця, котрі привіз мені зі Львова отець ігумен, щось помагають, та не зовсім. А ще я роблюся старий. Справді старий, старший багато від теперішнього отця ігумена, та й від монахів також. Брат Іфірмар мені казав, що я і так довше прожив, ніж він коли-небудь гадав. Колись він вибавив мене від смерті, коли лютувала пошесть, напував мене якимось то зіллям, прикладав до ніг моїх мішечки з лісовою землею. То було ще тоді, коли тільки ми обидва лишилися в пролісній обителі, всі інші упокоїлися. А тепер уже і його не стало. От і знову я зійшов на іншу дорогу. Я вже казав, що, здається, не докінчу розмови о нашім Юліані, бо я заклопотаний іншими справами. То лишаю розповідь за Юліана окремо. Напевно, хтось знайдеться, що закінчить. Буде інший архівар кінчати. Тут такий один монах якраз з'явився. Може він? А мені слід на правду взятися та й упорядкувати ті і всі записки. Назбиралося того за довгі роки. Коби тільки папір не зотлів, або ми ще не поїли. Отець ігумен вже питався, як там із записками о предках вояка Осипа Медовича, золотницького челядника Гриня Олексина та будучого спудея Івана Іванка. Зібрати записки та й звести їх разом – велика робота. Таке я можу зробити, бо не буду описувати їх пригод, а буду писати так,
Не можу відкладати. Не можу. Як напишу, дам задачу старшим учням переписати 3 рази, аби було для кожного. Для Івасі Іванка, для Гриня Олексина і для Осипа Медовича. Пізнав я їх, бо Юліянчик, тепер отець Юліян, їх привіз із тої пропащої Теодорівки. Порядні і чесні християни вони. Також мають у своїх серцях любов до нашого краю. А того тепер багато потрібно. Господи, помилуй нас. То став я, вже не знаю котрий раз, переглядати мої записки, складати в окремі складки. Буде легше мені віднайти, від одного до другого кінця зложити. Ще тільки не знаю, як ту історію починати. Бо то не так просто, як виглядає. Аби люди не гадали, що я вже такий старий, що не можу навчитися нічого нового, то най собі перечитають то, що я дотепер написав. У нашій монастирській гостиниці ночують різні люди. Всякі купці, вояки, шляхтичі, кметі. То я маю всяку нагоду слухати, що вони говорять, яких слів уживають. Потім пишу, щоб не забути слів. Люблю перебирати різні слова нашої мови, як якісь коралі, а потім вселяю ті слова в свою хроніку чи розповідь. Маю в Бозі надію, що ні одне теє слівце не пропаде. Конопаджуся дуже з писанням, бо не знати, коли прийде мій час. То й пишу, як найліпше вмію, як найліпше пам'ятаю. Хочу хоч коротко сказати, нічого не залишити, нічого не пропустити. Брат Тимотей, котрий приїхав до нас із Холмщини, бо там настала велика біда, привчається бути архіварем. Уклінно буду просити його, аби закінчив мою розповідь про Юліяна. Гадаю і сподіваюся, що не відмовить. А Тимотей не каже «о Юліяні» або «за Юліяна», каже «про Юліяна». Це справді дуже красно. То так і я стараюся писати. Але часом забудуся та й пишу по-старому. Желання серця мого, як каже псальмопівець, було описати життя Юліяна. Усе життя. Та мої дні почислені, може проживу ще пару місяців, а писання маю багато. Може вдасться мені написати все, все від початку до кінця, все разом, моєю власною рукою, моїм пером, котре я собі нагострив. Переглянувши увесь жмут моїх записок, виджу, що доля злучила дуже давно тії 3 роди, та ще переплела з Дубинськими і Загур'ями, зачепила за Севастіяна. Брат Тимотей напише про дальше Юліанове життя. Юліан ще молодий, перед ним багато літ, буде що писати. Брат Тимотей мені приобіцяв. То я спокійний, він те і зробить як слід. Журить мене непевність, що буде з нашою патрією. Часи такі, що можна різного надіятися. Аби лише ми, діти Руси України, держалися разом. Покладаюся на милосердя Боже, на благородність людей, на віру, надію і любов. Господи, помилуй нас. На тому закінчую мій вступ. А тепер читайте трактат про дивно сплетені долі тих осіб, котрі брали участь у попередніх розповідях. Пишу трактат, бо вже не стане мені часу розвальковувати події чи писати повість. Чую, що не стане. У своєму завіщанню залишив отець Юліан Загуря-Дубинський деякий гріш для Івася і Гриня на дальшу науку. Осип Медович одержав калитку з талярами, призначеними для його синочка. Всі 3 одержали відписи з монастирської хроніки, де говориться про їхніх предків. Хроніку провадив брат Іриней Путятич. Він назвав цей розділ «Трактат про сплетені долі». То все, що я тепер можу написати. Тимотей Линевич. Трактат про сплетені долі. Яка доля набіжить, кому умерти, кому жить, кому доля в святині, кому горе в жупані. Народна пісня Андріївського вечора. Вступ. У старих монастирських хроніках чи записках знаходиться багато цікавого, що стосується різних старовинних.
Про предків хлопців, може, дещо більше скажу, та ще й про Медовичів. Історія тих родів тягнеться крізь багато століть. Історичний перегляд. Ще в тих часах, коли по нашій західній землі перекочувалися всілякі народи, дуже часто не слов'яни, а кельти, гуни, готи, германи, вірмени, обри, печеніги і половці, потім татари і турки, нерідко залишався хтось із тих вояків або їхніх бранців поміж нашими тиверцями, дулібами, волинянами, деревлянами, полянами. Залишався, ставав частиною громади, приносив свої прикмети, свій вигляд, свою кров. Залишався поміж нашими людьми, бо люди наші добрі і милосердні, милостиві і довготерпеливі. Раді допомогти кожному, хто в потребі. Така доброзичливість призвела частинно до того, що ми дуже часто впродовж історії не володіли собою, а віддавали владу чужим панам. Нас успадковують то мадяри, то литовці, то ляхи. А тепер вже говориться, що частина нашої Руси України відійшла до москвинів, а частина до Австрії, мовляв, через династії та їхні посвоячення. Може воно так, та найбільше через наше надмірне довір'я до сусідів. Ми хочемо навчити їх того всього, що самі знаємо. Ділимось із ними нашим хлібом, не жалуємо нічого, навіть нашої історії. Зате маємо гірку зраду. Не шанують вони ніяких угод, де обіцяли нам рівні права та задержання нашого власного ладу. То щоразу мусимо відвоювати своє право. Коли говоримо про прапредків Івася Гриня і пана Медовича, то вони з того племені, що бойками зветься. Тільки не з одних околиць, не з одних сторін. Хлопці з Надбистриці, Медович з тих сторін, де Дністер випливає. Бойки люблять торгувати, цікаві до всякої роботи, а теж і до війни. То й наймалися, чи таки йшли воювати передусім тому, що не хотіли служити чужим панам у своєму рідному краї. Один із Медовичів воював аж у Сирії, був у війську англійського вельможі. Тоді воювали там дубинські, якісь загурії. В обозах працювали при всяких роботах Іванки і Олексини. У тих давніх роках та в дальших, як уже говорилося, дубинські були дружинниками теребовельських князів. Медовичі трималися з винигородських, пізніше львівських. Іванки і Олексини служили в дружинах галицьких князів чи бояр, були з близької околиці. Вдалося віднайти, що їхні нащадки зустрічалися знову і знову, що яких кільканадцять чи кількадесять років. Про таке вони самі розповідали, може, не дуже докладно. При наступних зустрічах покликалися на давні знайомства з покоління в покоління. На підставі різних записок і реєстрів стверджено їхню участь не лише в хрестоносних походах. Як княжі-дружинники чи опозні дейнеки воювали в походах на болгар, візантійців, хазарів, печенігів і половців, потім татарів та турків, билися з мадярами, ляхами і москвинами. Всі ті роди, а також бійські, стисличі, путятичі та багато інших, шануючи підписані договори з Литвою і Польщею, билися проти тевтонців, зокрема у затяжному бою під Грюнвальдом. Помогли ляхам і литвинам зламати ту страшну силу. Та за кільканадцять років настав інший польський король, який не хотів затвердити давніх звичаїв та обичаїв законів Руси України. Тоді-то, власне, зібрав величезне військо Дмитро Муха. У тому війську знову зустрілися нащадки тих же людей. Знову боронили свою вітчизну від ляцької сваволі, ставали на захист ушкоджених і недотриманих угод. Тим разом побідили ляхи, бо найняли собі вже дуже змаліле та все ще сильне і добре озброєне військо тевтонців, з якими ще так недавно воювали. Ляхи ще раз наймили тевтонів під Берестечком. Гарячі роки татарських набігів, потім турецької навали, збирали знову і знову ті роди у війську Байде-Вишневецького, Сагайдачного, Підкови, Наливайка. Пішли вони до війська Богдана Хмельницького і до Мазепи. Потім верталися назад до галицької землі, до своїх нив і лісів, до гір, до ріллі, до ремесла, до торгівлі і до науки, до праці в церкві, в братствах, в громаді. Завжди вміли підкреслити нашу окремішність,
нашу власну відрубність від сусідів, чи західних, чи східних, чи північних, чи південних.